Ділянки, яка була збудована, але по проєкту тут якраз футбольний або спортивний майданчик. І всі ці там 20 чи 30 років ці будівлі стоять, і завжди ганяв на футбол, на асфальті, на футбол. Якраз виникла ідея для того, щоб у дітей були комфортні умови, для того, щоб вони могли грати тут на цьому майданчику, збудувати повноцінний, класний, сучасний, європейського зразка, багатофункціональний майданчик. Це співфінансування різних бюджетів, тому числі Решетилівської об'єднаної громади. І ми дуже хочемо, щоб він завжди був заповнений і щоб використали нові чемпіони.